Володимир Зеленський перебуває зараз із візитом у Рейк'явіку. Там він провів вже зустріч із прем'єр-міністрами Данії, Норвегії та Швеції. Повідомляє про таке офіційний портал президента України. Зазначають, що в фокусі уваги продовження підтримки нашої держави, зокрема, ключові потреби в оборонній сфері, фінансування українського виробництва, посилення української протиповітряної оборони та, власне, наших далекобійних спроможностей, повідомляє нам Офіс президента, також акцентуючи увагу на тому, що реалізація пунктів плану перемоги та підготовка до другого саміту миру в фокусі уваги. Зеленський подякував лідерам країн Північної Європи за підтримку. Я нагадаю, що в Рейк'явіку зараз проходить фактично засідання країн Нордичної Ради, зокрема, напередодні була інформація про те, що Україна запропонувала якраз нашим партнерам з Північної Європи озброїти по одному батальйону для української армії для продовження, власне, боротьби з російською агресією. З цього приводу новин ми поки не маємо, але на саміті, власне, якраз Україна-Північна Європа, Зеленський також зробив кілька заяв, які стосуються в тому числі і Ірану. Зеленський каже, що Тегеран поки не надавав Москві балістичні ракети. Далі я зацитую пряму мову. Іран вже ліцензували для Московії виробництво шахедів на території Росії. До того ж, вони пропонують пакети допомоги. Також ведуть поглиблений діалог про ракети, які Іран може надавати. За наявною інформацією, поки що Іран ракет не надавав, але вони про це говорять, заявив Зеленський. Фактично, якраз і, власне, коментуючи тему поглиблення зв'язків Росії, країни-агресора, з її союзниками. Також зараз ми бачимо ряд публікацій, які стосуються співпраці Росії і Північної Кореї. З цього приводу ми маємо вже реакцію як Пентагону, так і НАТО. Ну, а крім того, Південної Кореї, делегація якої прямує до України, і цього тижня, власне, проведуть ряд зустрічей для обміну розвідувальними даними, ну і не тільки. Тому, власне, це така остання актуальна інформація, яка стосується якраз нашої зовнішньополітичної роботи і комунікації із партнерами. А далі я би хотіла обговорити важливий матеріал, який з'явився на шпальтах впливової німецької газети, який, зокрема, так само і аналізує фактично нашу комунікацію із партнерами щодо, взагалі, варіантів завершення війни, ну і, власне, очікувань, а також готовності до компромісів з боку української влади. Почну з того, що Україна очікує, що Сполучені Штати першими запропонують варіант захисту НАТО в обмін на тимчасову окупацію територій. Знову ж таки, пишуть про це автори аналітичної статті впливового німецького видання Frankfurter Allgemeine Zeitung. Як ми пам'ятаємо, в Берліні нещодавно прийшла зустріч лідерів Сполучених Штатів, Франції, Британії та Німеччини. Ну і автори матеріалу, які поспілкувалися із багатьма джерелами, знайомі з ходом цих переговорів і не тільки, викладають матеріал наступним чином. На цій зустрічі в Берліні Макрон, лідер Франції, і Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, дуже наполегливо просували запрошення України в НАТО. В той же час Байден, президент Сполучених Штатів, начебто дуже пом'якшив свою позицію і був відкритим до обговорення цієї ідеї. А от Шольц, німецький канцлер, продовжує виступати категорично проти. Матеріал аналізує не тільки позиції, власне, союзників по НАТО, як я вже сказала, у питанні запрошення України до Альянсу, але й можливу готовність української сторони до низки компромісів. Розбіжності в позиціях союзників по НАТО були особливо помітними якраз під час зустрічі, яку я вже згадувала, лідерів США, Франції, Німеччини та Великої Британії в Німеччині 18 жовтня. Цей факт виданню підтвердили дипломатичні джерела в Парижі та співрозмовники у Вашингтоні. За даними французьких джерел, за підсумками цієї зустрічі у Парижі склалося враження, що Сполучені Штати можуть піти на зустріч швидкому запрошенню України в НАТО, якщо кандидатка від Демократичної партії Камала Харріс переможе на президентських виборах у листопаді. Також
уточнюється, що Макрон давно наполягає на тому, аби зробити такий крок, але Шольц досі відмовляється. Натомість джерела газети у Сполучених Штатах, підтверджуючи різні підходи з цієї впливової четвірки на переговорах 18 жовтня, деталізували і причину обережності Сполучених Штатів. Судячи з усього, президент України Володимир Зеленський ще раніше – під час візиту до Сполучених Штатів дав зрозуміти, що в обмін на територіальні поступки з боку України на користь Росії він очікує отримати дещо більше, аніж туманні гарантії безпеки. Зокрема, українська влада очікує повноправне членство в Північно-Атлантичному альянсі. Запрошення в НАТО, як ми пам'ятаємо, також є і першим пунктом плану перемоги Володимира Зеленського. Ну і, як пишуть журналісти, у Білому домі починає бути помітною відкритість до цієї ідеї. Хоча ще донедавна Байден був таким же категоричним противником цього сценарію, як і Шольц. Нині ж джерела, що мають, цитую, гарні контакти з керівництвом у Києві та Вашингтоні, підтверджують обережну відкритість Америки до дискусії на цю тему. Одним із таких експертів німецьке видання називає Бенджаміна Таліса, який є директором Берлінської ініціативи демократичної стратегії та автором кількох публікацій Німецької ради з міжнародних відносин. Так от, Таліс повідомляє, що після останнього візиту Зеленського у США фактично команда українського президента, а також співрозмовники у Вашингтоні сказали йому, що наразі з'явився, цитую, простір для руху до запрошення України в НАТО. Якщо це станеться, Сполучені Штати також закликатимуть інші країни рухатись в тому ж напрямку. Акцентую на цьому увагу видання. Ми так само усвідомлюємо, що позиція Сполучених Штатів, як, ну, по суті, найсильнішого члена Північно-Атлантичного альянсу, є дуже впливовою і від неї, на неї, точніше, орієнтуються і інші держави. Сполучені Штати, як продовжує газета, ймовірно, планують переглянути поняття запрошення України в НАТО. Як підтвердило журналістам українське джерело, американці зрозуміли, що компроміс щодо припинення бойових дій можливий лише за умови отримання Україною гарантій безпеки, які захистять її від нового нападу Росії. Однак в цьому питанні є обмеження. Деякі з українських співрозмовників відзначають, що американська влада розглядає можливість переглянути саме поняття запрошення в НАТО. Наразі у Білому домі розглядають варіант про те, що це не має бути запрошенням у звичайному розумінні, а от навпаки вибір формулювань можна змінити так, аби зміст був скоріше, ну, політичною заявою, аніж справжнім запрошенням. Разом з тим, ось джерела додають журналістам, що немає поки розуміння, як це може виглядати. Ну і, звичайно, всі подібні розрахунки втратять силу, якщо Дональд Трамп стане президентом, зазначають, власне, джерела і, знову ж таки, підкреслює і акцентує на цьому увагу видання. В Україні ж бачать, що вплив Байдена в питанні НАТО зменшується з кожним днем у міру якраз наближення його до завершення повноважень. Ну і американські дипломати знають, що згасання, по суті, політичного капіталу Байдена є проблемою. Знову ж таки, це автори матеріалу цитують українських співрозмовників. Ну і фактично це робить ще складнішим завдання переконати союзників, які не наважуються запросити Україну, бо навіть оглядаючись на позицію Сполучених Штатів, в даному випадку Джо Байдена, партнери і інші країни-члени НАТО розуміють, що зовсім скоро в Сполучених Штатах все може кардинально змінитися. Ну, а переконати Німеччину в питанні вступу і взагалі запрошення України до НАТО ще складніше, аніж, наприклад, Туреччину чи Угорщину, наголошує німецька газета. Напередодні американське видання «Політико» нам повідомляло, що станом на зараз 7 країн залишаються проти фактично вступу в України в НАТО, запрошення України до НАТО. Ну і, власне, окрім там Словаччини чи Угорщини, американське видання також наводить такі країни, як Іспанія, Бельгія та Словенія, які теж, ну, скажімо так, не є активними, як мінімум, прихильниками, м'яко кажучи, такої ідеї. Але, знову ж таки, якщо говорити про ці останні три країни, то тут ми розуміємо, що вони так само
орієнтуються на позицію Німеччини і Сполучених Штатів багато в чому. Ну, а власне, Німеччина є, як я вже сказала, і от на чому акцентують увагу німецькі журналісти категоричним, поки противником запрошення України в НАТО, а в Сполучених Штатах, схоже, позиція дещо пом'якшується. Ну, і крім того, дійсно, ми маємо ще Туреччину. Тому фактично можна говорити про 8 уже таких країн. Але зміни проявляються і в позиції України. Вже деякий час є ознаки того, що Київ може бути готовий піти на територіальні компроміси в обмін на вступ до НАТО, пише німецьке видання. Такий підхід враховує відкриту можливість того, що подібні територіальні поступки будуть лише тимчасовими, і фактична відмова України від територій не змінить основоположну вимогу міжнародного права, яка стосується повного виведення російських військ із української території в майбутньому. Ну, тобто, по факту, те, що вже обговорювалось багато разів, що де-юре ніхто не визнає окупацію Росії цих територій, хоча де-факто на якийсь період часу вона може зберегти над ними вплив. У цьому контексті німецька газета нагадує про низку публічних заяв Києва, власне, які свідчать про певне пом'якшення позиції. Починаючи з літа 23-го року, коли керівник Офісу президента Андрій Єрмак та Андерс Фограсмусен нагадали про приклад розділеної, але згодом воз'єднаної Німеччини. Ну і дійсно ми цей діалог і цю дискусію, і витоки там могли чути і за ними спостерігати там ще справді з 2023 року і навіть, можливо, з кінця 2022. Ну, а так само ми бачимо заяви Зеленського про те, що не всі території України потрібно повертати силою. І тут є ще деякі от нові деталі, на які звертає увагу газета і власне, про що пише. Тож, план та очікування України на сьогодні, вірогідно, передбачають варіант, коли контрольовані Києвом території будуть захищені умовами 5 статті НАТО, можливо, навіть з буферною зоною на відстані близько 50 кілометрів від фронту. Ну, ми розуміємо, що це там значна лінія, якщо там говорити про такі обласні центри, як, наприклад, Харків, Запоріжжя чи Дніпро, які зараз знаходяться ближче цієї відстані до лінії фронту. Так от, тоді Київ міг би заявити, що не буде намагатися повернути силою решту територій, окупованих Росією, резюмує німецьке видання свої розмови з українськими джерелами. При цьому Україна не хоче бути ініціатором такого варіанту і чекає, що, власне, пропозицію щодо, по суті, вступу України в НАТО в обмін на тимчасову окупацію території висунуть Сполучені Штати. А причиною таких вагань офіційного Києва, як пише видання, є страх перед внутрішніми протестами проти територіальних поступок. За даними джерел газети, влада України також побоюється, що мирні сигнали з боку Києва можуть бути використані деякими союзниками як привід для зменшення поставок озброєння для української армії. Адже тоді, мовляв, на Заході може постати питання, навіщо озброювати країну, яка вже готова домовлятися. Ось так пояснюють такі сумніви автори публікації. Разом з тим, поки такі надії Україні не марні, мається на увазі, що Сполучені Штати виступлять ініціаторами такого плану, українські джерела німецької газети, обізнані із ходом переговорів, не бачать наміру Сполучених Штатів зробити таку пропозицію для України за власною ініціативою. Ці джерела припускають, що Білий Дім навпаки вважає бажаним, аби ініціатива виходила саме з Києва. І в такому разі відповідальність лежатиме безпосередньо на Зеленському. На підтримку такої позиції і Вашингтон, і Берлін мають аргумент, що, мовляв, вони роками обіцяли не вирішувати нічого про Україну без України. Тож, якби хтось на Заході першим запропонував Києву ідею запрошення в НАТО коштом територіальних поступок, це могло б бути сприйнято як удар в спину Україні. Ну і на Заході також не хочуть брати на себе ці репутаційні ризики. Ну, крім того, якщо б це сталося, згодом українська сторона могла б стверджувати, що така відмова від території була здійснена вимушено під тиском Заходу. Що ж, наразі у контактах Сполучених Штатів та України кожна сторона, по суті, зберігає
покерфейс, як пише німецька преса. Тобто очікує, коли інша сторона зробить, власне, перший крок у цьому напрямку. Ну і що ще цікаво, на таку досить особливу увагу, фактично, на таку досить непересічну деталь звертає увагу газета, дуже специфічну проблему контактів між Києвом і Вашингтоном, як англійська мова, неочікувано, здавалося б. Як стверджують журналісти, йдеться про те, що Володимир Зеленський і його права рука, очільник Офісу президента Андрій Єрмак, на переговорах із американцями часто розмовляють англійською самі, замість того, аби витрачати час на перекладачів. Але, знову ж таки, як пишуть журналісти, англійська у Зеленського лише посередня, а у Єрмака відверто погана. Відтак, американці, знову ж таки, як кажуть, власне, джерела німецьких журналістів, часто не впевнені, чи, власне, правильно сторони і правильно, власне, навіть американська сторона розуміє двох провідних політиків України, коли контактують з ними напряму. Ну і так само представники Сполучених Штатів начебто не можуть оцінити й те, чи їхні власні пояснення були конкретно зрозумілі для української влади. Ну, ми ж в будь-якому випадку розуміємо, що мова йде дійсно про специфічні, скажімо так, знання, поглиблені в англійській мові. І, відповідно, коли обговорюються такі тонкі деталі там, врегулювання війни між Росією та Україною, то, очевидно, для таких переговорів потрібно дійсно мати там глибокі знання в англійській мові. Ми, звісно, з вами не можемо оцінити, наскільки вони є глибокими в там, верхівці української влади, але, знову ж таки, от, на таку специфічну деталь звертає увагу німецька газета. Але разом з тим журналісти додають, що попри ці труднощі, згідно з інформацією від українських джерел, група американських чиновників у Раді національної безпеки США нині працює над тим, як уможливити запрошення України в НАТО. Вочевидь, мовна проблема тепер менш серйозна, знову ж таки на це звертають увагу журналісти, оскільки з українського боку детальні переговори взяла на себе віце-прем'єр-міністрка, точніше, якщо бути правильним, Ольга Стефанишина разом із начальником Генерального штабу Збройних сил Анатолієм Баргалевичем. Ну, а знову ж таки, як пишуть німецькі журналісти, Стефанишина добре володіє англійською мовою. Тож, і от такі от специфічні деталі наводить, власне, німецька преса. Крім того, чинні переговори України і Сполучених Штатів також охоплюють питання дозволу на удари далекобійною зброєю по цілях у Росії. Це відкрита інформація, яка міститься в відкритій частині плану перемоги Володимира Зеленського. Це прохання якраз і фігурує в другому пункті українського плану. Але поки що Німеччина та Сполучені Штати його відхилили, пише німецька газета. Натомість Франція та Велика Британія з іншого боку схильні сказати так. Утім, наразі з Парижа надходять сигнали про те, що між Францією та Сполученими Штатами спостерігається зближення. І знову ж таки, далі процитую фрагмент із матеріалу. Якщо Гарріс переможе на президентських виборах, вона може висловити готовність надати такий дозвіл, припускає німецька газета. А українські інсайдери також вважають, що Білий Дім поступово змінює позицію і аргументи за повільно, але переважають аргументи проти. Тоді в такому випадку уряд Шольца опинився б на самоті у своєму небажанні поглиблювати допомогу Україні. Ну і, власне, щодо якраз далекобійності, то тут ще цікаву інформацію публікує вже американська газета «The New York Times», пишучи про те, що у секретній частині плану перемоги Володимира Зеленського мова йде про прохання надати Україні ракети «Томагавк» дальністю понад 2400 кілометрів. Цей пункт начебто є в секретній частині пакету неядерного стримування в рамках, знову ж таки, плану перемоги. Як сказано в матеріалі, на думку високопоставленого чиновника США, це є абсолютно нездійсненним запитом. Я нагадаю, що Томагавк дійсно має радіус дії майже 2,5 тисячі кілометрів, і це більш ніж у 7 разів перевищує радіус дії ракетних систем великої дальності «Атакамс», які Україна отримала цього року, і Сполучені Штати надіслали лише обмежену кількість таких далекобійних ракет. Разом з тим, за даними американської
газети, чиновники США в приватних розмовах висловлювали певне роздратування планом перемоги Зеленського, назвавши його нереалістичним і таким, що майже повністю залежить від західної допомоги. Росіяни сьогодні вдень атакували Одеський район ракетами Х-31П. На превеликий жаль, є загиблий. Повідомляв про таке очільник Одеської обласної військово-цивільної адміністрації Олег Кіпер. З його словами, вдень росіяни атакували регіон двома керованими авіаційними ракетами, які не досягли своїх цілей. За даними голови ОВА, в Одеському районі осколком однієї з ворожих ракет було вбито 71-річного чоловіка. Він знаходився біля моря в момент атаки. Ну і, власне, за даними Кіпера, пуски ракет було здійснено російським винищувачем Су-30 з акваторії Чорного моря. Власне, сьогодні в день, на превеликий жаль, знову маємо нові акти російських терористичних атак по території нашої держави. Крім того, треба сказати, що ця доба стала дуже важкою і для багатостраждальної Харківщини. В ніч на сьогодні російські загарбники знову вдарили по обласному центру, завдали авіаударів із використанням попередньо керованих авіабомб. В результаті цього ворожого обстрілу є загиблі. Станом на зараз, на превеликий жаль, їхня кількість зросла до 4. За словами мера Харкова, російські терористи завдали авіаційний удар по місту близько 3-ї ночі. Влучання зафіксовано в Основ'янському районі. В результаті обстрілу загинули, спочатку була інформація про 2 людей, але згодом, власне, кількість жертв зросла до 4. Удар, треба розуміти, що так само припав на приватний сектор і, на превеликий жаль, зруйновані будинки, близько 20 будівель зазнали різного ступеня пошкодження. Знову ж таки, поділився цими сумними деталями мер міста Харкова. Маємо трохи більше інформації. В ніч на сьогодні місто росіяни атакували ракетобомбою «Грім-1Є». Власне, чим небезпечний цей російський гібрид, розкажу далі. Але спочатку додам, що перша така атака була зафіксована в серпні, в кінці серпня. Також по Харкову, тоді ворог використав цю бомбу «Грім-Є-1». Ну і, власне, вже в ніч на сьогодні, в ніч на 29 жовтня, знову росіяни під час обстрілу міста застосували цей тип зброї. Як розповідає Defense Express, перші випадки застосування цього типу зброєння на території України були зафіксовані, насправді, ще у 23-му році. Зокрема, тоді в березні була фотографія залишків снарядів, знайдених буквально в полі, і ці зображення стали одним із перших доказів використання Росією цього гібриду ракети та плануючої бомби. Ну, а вже цьогоріч, власне, і зокрема сьогодні, бачимо, росіяни продовжують застосовувати «Грім-Є-1», хоча це траплялося рідко і здебільшого мало характер, власне, терористичних ударів по цивільних об'єктах. В цьому і найбільша небезпека цього типу зброї. Бо дійсно використовується вона, ну, по суті, як така зброя тероризму. Далі ще перейдемо, власне, вже до наших партнерів, сусідів, які так само, яким так само доводиться протистояти різного роду загрозам і викликам з боку Росії. І поговоримо про те, як Румунія планує далі фактично оборонятися від російських дронів, а можливо, і не тільки. Міноборони тамтешньому підготували проєкт закону, який дозволяє збивати безпілотники, що порушують повітряний простір країни. Законопроєкт, який напередодні винесли на публічне обговорення, передбачає ряд заходів щодо дронів. Їх пропонують знищувати, нейтралізовувати або брати під контроль залежно від рівня загрози. Важливо, що знищення слід вважати вже крайнім заходом, додають, власне, у Румунії. Також проєкт передбачає варіанти реагування на пілотовані літальні апарати, які перетнули румунський повітряний простір. Серед них ідентифікація літака, як тут зазначається, дослівно процитую, перехоплення та попереджувальні постріли. Ну, а якщо літак здійснив напад
або агресивно відреагував. На перехоплення його пропонують знищувати. Ну, власне, все це поки тільки обговорюється в Румунії, поки Україна вже третій рік бореться із російськими дронами, російськими ракетами. Наші сусіди от лише зараз, уже на такому законодавчому рівні, вирішили реагувати на те, що відбувається, і на ті загрози, які безпосередньо є для їхньої країни, для їхнього повітряного простору. Ми з вами не раз були свідками подібних, власне, атак і безпосередньо перетину повітряного простору Румунії російськими дронами. І також були зафіксовані випадки і прольоту ракет через, знову повторюсь, повітряний простір Румунії. Тому, незважаючи на все це, там поки що думають. Але поки наші партнери думають, що робити з Росією, з її загрозами, ми продовжуємо робити свою справу і, власне, не тільки виганяти ворога з нашої землі і знищувати його на окупованих територіях, а й безпосередньо завдаємо болючих, болісних ударів країні-агресору в глиб її території. І от сьогодні, фактично в ніч на сьогодні, вперше дрони атакували Чечню, зокрема університет спецназу Кадирова. Там почалася пожежа. Ну, а як повідомляють різного роду ЗМІ, після атаки безпілотника спалахнув дах порожньої будівлі на території російського університету спецназу в Гудермесі. Атака сталася сьогодні, вже над ранком, можна сказати, о 6:30. Нібито пожежа вже загашена і ніхто начебто не постраждав, а університет, знову ж таки, мовляв, працює у штатному режимі. В Центрі протидії дезінформації при РНБО України відреагували на цю атаку, і, зокрема, керівник Андрій Коваленко підтвердив влучання в університет спецназу Кадирова. До речі, це коментував і сам Кадиров, і підтверджував атаку безпілотників. Щодо, власне, цього університету, то російський університет спецназу, розташований у Гудермесі, Чечня, є комплексом із 95 будівель і споруд. В університеті, зокрема, навчають спеціалістів в таких галузях, як вогнева підготовка, тактико-спеціальна підготовка, десантні операції і гірські, та ще ряд інших. Як пишуть російські ЗМІ, з початку повномасштабного вторгнення в Україну на базі цього університету нібито вже встигли пройти підготовку понад 19 тисяч добровольців. Тому, власне, важливо, що Україна, сподіваємося, власне, Україна, або називаємо це просто добрими силами, які атакують і такі об'єкти. До речі, цікаву гіпотезу щодо сьогоднішньої атаки по Чечні висловив ізраїльський військовий аналітик Ігор Левін, добре відомий багатьом українцям. Отже, за його словами, за його логікою, точніше, удар безпілотника по будівлі Академії спецназу Чечні, це насамперед стратегічно вигідна ідея. На його думку, почати бити по Чечні має сенс, оскільки, по-перше, ця республіка користується у Москви явно непропорційними привілеями та індульгенціями. Отже, всякі Аладінові, так би мовити, генерали вимагатимуть і лобіюватимуть перекидання додаткових систем протиповітряної оборони та інших ресурсів для захисту цього регіону. Ну, а це, в свою чергу, лише збільшить витрату ресурсів, а за сприятливого сценарію, можливо, і заохотить Чечню злитися, так би мовити, з війни, яку веде Москва. По суті, як пояснює Левін, вони й так не мають особливої симпатії до росіян, м'яко кажучи, служачи лише своїм лідерам, чия лояльність фактично купується Москвою. У реальній війні вони не зацікавлені, а отже є сенс перенести цю саму реальну війну на їхню власну територію. І логіка тут проста. Ви або залишаєтесь вільними і захищаєте тільки себе, або, якщо за наказом Москви ви вторгаєтесь в чужу країну, будьте готові розплачуватись не тільки рядовими, власне, військовими, а й будете терпіти так само атаки дронів, ну, а може і не тільки, хто зна. Ну, от, власне, це щодо сьогоднішньої атаки по Чечні. Зазначу, що це вперше, власне, були на цій території атаковані об'єкти. Так само ще є інформація від джерел журналістів у спецслужбах, мовляв, удар дронами по російському університету спецназу в Чечні могли завдати з Дагестану. Те ж саме джерело на умовах анонімності каже, що розборки, які були недавно в Москві, в бізнес-центрі і так далі, вони всі між собою пов'язані.
Ну, я тільки зазначу, що раніше ставленик Кремля в Чечні Рамзан Кадиров заявив, що дійсно в ніч на сьогодні дрони атакували російський університет спецназу імені Путіна на території Чечні. Тому непроста ніч, так би мовити, там видалась. Теж непростою була ніч і у Ханты-Мансийському окрузі Росії. Там горіла мерія та автопарк поліції. Зокрема, джерела журналістів в головному управлінні розвідки, власне, розповіли про напалм від ГУР в Ханты-Мансийському окрузі. Зокрема, в результаті успішної операції головного управління розвідки у місті Мегіон згоріла будівля місцевої адміністрації. У вибиті три вікна першого поверху мерії залили напалм та підпалили, після чого на гарячу лінію ФСБ надійшов уже дзвінок з повідомленням про замінування будівлі. Доки місцеві чекісти з'ясовували, чи справді в будівлі є вибухівка, пожежники очікували дозволу на активну роботу, а вогонь тим часом охоплював дедалі ширшу площу. Полум'я повністю знищило канцелярію, кабінет заступника мера та декілька інших приміщень. Ну і в ГУР, точніше джерела, в ГУР додали, що коли увага і ресурси спеціальних рятувальних служб міста Мегіон були прикуті до ліквідації пожежі в мерії, напалм уже був розлитий на автомобілі місцевої поліції, на охоронній парковці. Внаслідок другої пожежі знищено щонайменше 5 поліцейських автомобілів. Ось, знову ж таки, повторюсь, непроста ніч спіткала Ханты-Мансийський округ. Теж не припиняється робота і на тимчасово окупованих територіях України. Сьогодні зранку в Луганську пролунав справжній салют. Прилетіло по законсервованій військовій частині. І, зокрема, тут так само є трохи деталей. Як повідомляє голова Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор на відео, які, власне, ви бачите на екрані, які були оприлюднені місцевими жителями, можна побачити густий дим після прильоту, після чого відбувся потужний уже вибух. За словами Лисогора, можливо, на місці удару ворог зберігав боєприпаси, аби постачати їх на лінію розмежування. А також відомо, що наразі в Луганську був перекритий рух біля парку Горького. Це рекреаційна зона для відпочинку містян. Втім, росіяни цинічно розміщують саме там свої снаряди, склади для зброї і техніки поближче до цивільного населення, аби прикриватися ним як щитом, по суті, бо людське життя для ворога нічого не вартують. Ну, ось треба сказати, що це не перший інцидент, якщо його можна так назвати. В середині жовтня в центрі тимчасово окупованого Луганська вибухнув автомобіль, і там, за даними, був російський майор. Тому дійсно, як ми вже звикли називати, бавовна шириться тимчасово окупованими територіями і, будемо сподіватися, знекровлює нашого ворога. Далі, власне, про нашого знекровленого ворога поговоримо, але який намагається поповнювати свої ресурси, в тому числі і в живій силі, зокрема, за рахунок вже інших країн, як от Північної Кореї. Володимир Зеленський у телефонній розмові сьогодні із президентом Республіки Південна Корея домовився активізувати контакти на всіх рівнях і посилити обмін розмінданими у зв'язку із залученням Росією якраз північнокорейських військових у війну проти України. Пропоную далі детальніше послухати пряму мову. Обговорили залучення північнокорейських військових до російського вторгнення в Україну. Висновок один – ця війна інтернаціоналізується і виходить за межі двох держав. Надав співрозмовнику свіжі дані про перекидання 3000 північнокорейських військових на російські полігони в безпосередній близькості до зони бойових дій – та очікуване збільшення їхньої кількості приблизно до 12 тисяч. Домовилися посилити обмін розвідданими та експертизою, активізувати контакти на всіх рівнях, зокрема найвищому, щоб виробити стратегію дій і перелік контрзаходів у відповідь на ескалацію, а також залучити до співпраці спільних партнерів. У межах цієї домовленості Україна та Республіка Корея – найближчим часом обміняються делегаціями для координації дій.
Ну і більше того, делегація з Південної Кореї відвідає нашу державу вже цього тижня. Представники Сеулу планують поділитися інформацією про відправку військ КНДР до Росії. Юн Сок Йоль зазначив, що південнокорейська делегація збирається провести брифінг для Комітету ЄС з питань політики та безпеки у вівторок, а потім відвідає Україну, аби зустрітися уже з представниками нашої розвідки та оборони, щоб поділитися інформацією з місця бою та обговорити заходи співпраці в світлі такої нової загрози. Як пише, зокрема, південнокорейське видання, президент, власне, країни поділився планом під час телефонної розмови з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, який підтвердив, що північнокорейські війська були розміщені в Курській області Росії на лінії фронту для участі у війні проти України. Далі ще пропоную послухати детальніше пряму мову лідера Південної Кореї. Я сподіваюся, що під керівництвом генерального секретаря Рютте НАТО подвоїть зусилля з моніторингу та блокування незаконних обмінів між Росією та Північною Кореєю в солідарності та координації. Це серйозна ситуація, коли фактичне розгортання північнокорейських військ на лінії фронту в Україні може відбутися раніше, ніж очікувалося. Ну і під час уже другої розмови між лідером Південної Кореї та НАТО, другої за тиждень, я маю на увазі, Рютте уже в свою чергу сказав, що участь північнокорейських сил у війні в Україні є головним пріоритетом для Північно-Атлантичного альянсу і висловив надію на продовження обговорень щодо контрзаходів і обміну інформацією, пов'язаною із конфліктом. А перед розмовою з Рютте в лідера Південної Кореї була окрема телефонна розмова також із президентом Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн, аби поділитися інформацією про переміщення військ Північної Кореї, ну і так само обговорити співпрацю уже з членами Європейського Союзу в цьому контексті. Я нагадаю, що якраз вчора в НАТО вже офіційно підтвердили і визнали присутність військових з Північної Кореї на території Росії, зокрема в Курській області. Ну, а в Пентагоні, власне, сьогодні так само відреагували на появу північнокорейських військових і продовжують відстежувати актуальну ситуацію. Так от, в американському оборонному відомстві сьогодні заявили про те, що Північна Корея відправила до Росії втричі більше військових, аніж очікувалось. За оцінками Міністерства оборони США, 10 тисяч північнокорейських військовослужбовців були направлені в Росію для навчання і ведення бойових дій проти України в найближчі, власне, кілька тижнів. Фактично, ця цифра значно буде більшою, вона є більшою, ніж передбачалось, і викликає, за словами представниці Пентагону, побоювання, що війна в Україні може розширитися в результаті військового втручання Пхеньяна. Про це заявила представниця Пентагону Сабріна Сінг. За її словами, у понеділок частина з 10 тисяч північнокорейських військовослужбовців, розміщених на сході Росії, перемістилася ближче до українського кордону. Ну, а минулого тижня в американському відомстві прогнозували не 10 тисяч, а 3 тисячі військових із КНДР. Частина цих солдатів вже перемістилася ближче до України, і ми дедалі більше занепокоєні тим, що Росія має намір використовувати цих солдатів у бойових діях або для підтримки бойових операцій проти українських сил у Курській області Росії поблизу кордону з Україною.